Тричі примушували взяти російський паспорт настоятеля парафії. Різдва Пресвятої Богородиці, Української греко-католицької церкви в Мелітополі отця Олександра. Чоловік згадує, окупанти його допитували і тиснули морально. За відмову депортували. 1 грудня без жодних запитань мене депортували. Примусили написати заяву, що я відмовляюся від російського громадянства, я відмовляюся визнавати цей псевдореферендум. Мене перевернули всю хату, мене запакували і вивезли, і пішки я переходив вже з Васильівки до Кам'янського. Там заганяють людей з автоматами, стоять, як такий натовп, як худобу, на жаль, і примушують. За останні два місяці ситуація з примусовою паспортизацією населення у Мелітополі змінювалась кілька разів, розповів міський голова міста Іван Федоров. Спочатку громадянам, які не отримали російський паспорт, відмовляли у наданні медичної та фінансової допомоги. Нині ж військові РФ розповідають жителям Мелітополя, що завершити паспортизацію населення тимчасово окупованих територій області планують до 1 вересня, каже Іван Федоров. За його словами, примусово отримали російські паспорти у місті близько 15% населення. Вони всіх змусили переукладати договори з енергопостачальною організацією «Таврія Енерго», яку вони захопили на базі нашого обленерго створили. Тож тепер укласти договір на постачання електроенергії можна лише з російським паспортом. Це перше. Друге. Сьогодні, якщо діти хочуть отримувати собі атестат про закінчення школи, то це можливо також лише з російським паспортом. По-третє, наразі на блокпостах постійно зупиняють, постійно перевіряють і можна відпускають лише тоді, коли розуміють, що все вони додавили і люди будуть отримувати російські паспорти. Ще й змушують власноруч писати заяву про відмову від українського громадянства. А от у Бердянську окупанти збирають списки дітей, яким незабаром має виповнитись 14 років, аби примусово їх паспортизувати, розповіла голова міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. За її словами, тих, хто відмовляється брати російський паспорт, погрожують депортувати з 1 липня. Бердянську, наприклад, здебільшого залишилися або люди, які мають доглядати літніх родичів, або самі мають проблеми зі здоров'ям, чи бояться залишитися на вулиці. Нам стало відомо про два випадки, коли російські військові зупиняли бердянців для перевірки документів, а потім рвали їх українські паспорти, наказавши йти оформляти російські папірці. Тому на всяк випадок ми радимо людям зареєструватися в ДІІ, щоб завжди мати доступ до українських документів. Також не зайве буде сфотографувати документи та зберегти у хмарному сховищі, або, наприклад, надіславши собі ж на електронну пошту. В Енергодарі найбільшого тиску зазнають працівники атомної електростанції, розповів перший заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк. Із приблизно 15 тисяч населення, які сьогодні лишились в Енергодарі, ми розуміємо, що приблизно 2 тисячі працівників атомної станції вони примусили заключити контракти з Росатомом, і таку ж кількість населення вони примусили взяти російські паспорти. По нашим оцінкам, сьогодні десь приблизно 7,5 тисяч населення, 8 тисяч – це ті, які чи за власним бажанням, чи змушені були взяти російські паспорти. Визначати, чи співпрацювала людина з окупантами, чи взяти російський паспорт її змусили під тиском, після деокупації будуть правоохоронні органи, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Більш того, ми маємо вже інформацію про тих людей, які пішли на співпрацю і отримують звані «руські блага» на свій рахунок. Я знаю, що є зміни до законодавства якраз в цьому випадку, щоб людям було або легше, а ті, які мали відношення до колаборації, понесли своє законне стягнення. Крина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.